Закривати можна? Не можна, а треба. Не можна, а треба. Заходьте, будь ласка, заходьте. Ви не проти, якщо ми це? Для домашнього відео. Так, не Фейсбук, про не Боже, на тому гроші заробляти. Ви став вже роздягаєте. Фіка, не знімай. Кожушку, кожушку. Давай, Фіка. Давай. Що Фіка буде? Ко? Що ти будеш? Колядо. Вже так знімають вперто, аж страшно. При мені всі. Як Зеленського. Вам нужно перше. Ой, у місті, місті, місті Вифлеємі, хрестився Христос на Йордан. Там Божая мати сина породила, хрестився Христос на Йордан. Сина породила, впала, не повила, хрестився Христос на Йордан. Ось що пеленочки, то все китайочки, хрестився Христос на Йордан. Ось там не зійшлися, та й усі святії, хрестився Христос на Йордан. З вечерю усіх смачною, з йорданською святою водою. Сніг біліє, сніг біліє, селиться гладенько, щедрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, місяць, місяченько, щедрий вечір, добрий вечір, місяць, місяченько. Там за лісом путь широка, щастя перед нами, щедрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, з танцями, піснями, щедрий вечір, добрий вечір, щастя перед нами. Рік минає, дзвін лунає, дзвони малинові, щедрий вечір. Щедрий вечір, добрий вечір, ніжності, любові. Щедрий вечір, добрий вечір, дзвони малинові. Я маленька дівчинка, вилізла на стільчика. Я щедрівку знаю, Христася рождає. Славімо його! Фіка, що буде? Ой, на Йордані тихая вода стояла, ой, та мати Божа свого синочка. Ходить. По хатах ангелик ходить, і з Йорданом вас вітає, щастя і радості бажає. Різдвяну ніч зорі горять, в різдвяну ніч люди не сплять, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа.
Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч все всім прості, хай благодать прийде ваш гість, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. А моя буде? А я ще. Якраз дійшла. Переживає. А ось там ми. А ми то... Мені ця... Ася, я не думала. Я заявлю. Фіка висила зараз. Чекай, чекай. Попав? Їй зразу нам дала. Я б так Фадія співаю, розумієш, малі октаві. А там бракує... Вам бажаємо років без віку, Господньої ласки на многі літа. Христося рождає. Славімо його! Там за горою плугатарі оря, так рано саменько, радиться зелененько, хреститься Христос в рідній Йордані. Славімо його, знімайте свої жупани і ласкаво запрошуємо скуштувати кутю.